Суперечки, які виникли між активістами та мерією через будівництво моста, насамперед стосувалися транспортної розв'язки на вулиці Надрічній. Мовляв, діючий проект приведе до транспортного колапсу. В управлінні капітального будівництва заперечують. Кажуть, навпаки, транспортний колапс виник навколо кільця біля магазину «Пакко», коли його зробили головним. Нова розв'язка, запевняють, ситуацію має виправити. На кільці самого колапсу не буде, тому що кому треба буде їхати на вулицю Княгинин, ви побачили тут, з моста ми з'їжджаємо, робимо лівий поворот, їдемо на вулицю Промислову, їдемо на вулицю Івасюка, по старій бетонці рухаємося. Кому треба на вулицю Княгинин, ми обминаємо Пакко і робимо лівий поворот, ми не заїжджаємо на кільце. На кільце будуть заїжджати тільки автомобілі, яким потрібно заїхати на міст по вулиці Галицькій. На новому мості планують встановити сучасне покриття. Буде тут і тротуар, і велодоріжка. 2,5 метри – це тротуар, пішохідна зона із влаштуванням велодоріжки. Тут відбійники, загальна ширина моста у нас 16 метрів, 10 сантиметрів. Майбутній міст буде суцільною металевою нерозрізною конструкцією довжиною 322 метри і вагою 1620 тонн. Заїжджаючи на міст, водії відчуватимуть лише шви на заїзді та з'їзді. Гарантійний термін споруди – 25 років. Варто зауважити, що міст розрахований на легковий і вантажний транспорт. Метод зборки буде повздовжне насування. Ми будемо збирати, ми от відсипали великий стапель, ми на ньому зараз всі знаходимося. На ньому буде збиратися два прогони і буде збиратися він наоборот. Тобто ми одразу будемо робити кінець і поступово його будемо насувати повздовжньо від першої опори до шостої опори. І цим самим тут його будемо укрупняти і збирати. Ще одне болюче питання – це вартість будівництва моста. Нещодавно вона зросла більш ніж на 50 мільйонів гривень і склала 176 мільйонів. Проєктанти пояснюють, попередня експертиза будівництва передбачала вартість робіт у 212 мільйонів. Фірма-підрядник на торгах запропонувала ціну в 120 мільйонів. Та під час робіт зіштовхнулася із проблемами щодо якості матеріалів і забивання паль, тож виникли додаткові витрати. Тим не менш, ймовірне подальше подорожчання будівельних робіт не виключають. Є процедури. За українські незалежності ми не будували такі споруди. Вперше взялися за споруди, взяли організацію з досвідом, тому враховуємо всі найновіші тенденції в розвитку мостобудування. Бачите, є в обмеженому такому режимі, в обмеженому просторі і вулиці Надрічної, і вулиці Хіміків. Тому пробуємо зробити так, щоб цей міст був функційний, щоб він був в допомогу мешканцям Івано-Франківська. На сьогодні вже вдалося зробити фундаменти усіх опор, зведено бетонні опори і встановлено 40% металоконструкцій. Мерії планують, що міст вдасться побудувати вже до кінця 2019 року. Роман Стельмах, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «РАІ».